Петро Порошенко подякував українським депутатам за перемогу в парі. Президент зустрівся з членами постійної делегації України в парламентській асамблеї Ради Європи. За його словами, українці змогли показати, що цінності для Європи важливіші за гроші. І скоординовані дії нашої делегації не дали Росії забезпечити реванш. А отже, Україна не залишилася сам на сам зі своїми проблемами. Я ініціював цю зустріч для того, щоб подякувати нашу парламентську делегацію. Це є дуже вдалий приклад, коли всі політичні сили, або абсолютно більшість політичних сил, консолідуються під час перебування в міжнародних політичних організаціях, такі як Парламентська асамблея Ради Європи, консолідуються навколо національних інтересів України.